Понад 2 роки не могла повернути доньку, яку колишній чоловік вивіз до Російської Федерації. Батько їй казав, що я її покинула, що я її не люблю, що я не дзвоню, тому що я забула. Валерія Овчарова розповідає, на початку повномасштабного вторгнення донька була разом з її колишнім чоловіком у Генічеську, а вона у рідному Токмаку. Вони одразу виїхали в місто Запоріжжя, і, на жаль, я виїхати в Запоріжжя змогла лише всередині березня. Коли ж приїхала до Запоріжжя, батько відмовився повертати доньку та не давав бачитися з нею, розповідає Валерія. У жовтні 2022-го від знайомих жінка дізналась, що Кіра перебуває у Росії. Я знайшла там адвокатів, з якими я почала співпрацювати, які мені допомагали встановити місцезнаходження дитини через запити до російської поліції і органів опіки і піклування. І, власне, це було дуже важко, але, тим не менше, якісь там відповіді ми отримували. Протягом 1,5 року мати не мала жодного контакту з дитиною. Тож разом із адвокатом звернулася до уповноваженого у справах людини по допомогу, розповідає Валерія. Згодом все ж вдалося тричі поспілкуватись із донькою. Але вони були дуже короткі, там дуже травматичні для дитини, тому що там не було третіх сторін, і це було таке під супроводом батька, що відповідно дуже дитину напружувало, тому що вона була вимушена там казати те, що він їй каже, і так далі. Але і після цього зв'язок перервався. Цьогоріч у січні Валерія дізналась, що батько вивіз доньку до Німеччини. Тоді одразу вирушила до Берліна і подала заяву до місцевої поліції. Каже, на той момент жовтневий районний суд Запоріжжя вже виніс рішення про те, що Кіра має проживати із мамою. І за 3 дні поліція підтвердила, що та дійсно дитина знаходиться в Німеччині, але адресу не дали. І після того я вже взяла місцевого адвоката, і от розпочався довгий процес повернення дитини до матері. Адвокат жінки Антон Стасік каже, впродовж 4 місяців разом із німецькими фахівцями намагались легалізувати там рішення українського суду. Всі документи, пов'язані з вирішенням цього спору у нас на території України, тут. Все, що стосується належного сповіщення його про участь, про наявність судових засідань, про дату та час місця розгляду справи, тобто це дуже важливо. Документи ми збирали, які підтверджують участь його представника, тобто про те, що йому фактично було відомо про таку справу. 17 травня німецький суд ухвалив рішення про повернення Кіри матері. Зв'язатись з батьком дівчинки журналістам Суспільного не вдалось. На дзвінки та повідомлення не відповідає. Карина Галинова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.